Вітаю! Це відео про Google Workspace, а саме ми розглянемо ситуацію, коли звільняється один із співробітників, і подивимося, які є інструменти і можливості у адміністратора Google Workspace. Почнемо з призупинки дії облікового запису. Перейдемо в консоль адміністратора admin.google.com. Далі директор Users, обираємо працівника, який звільняється, або ми хочемо заблокувати. І тут у нас є Suspend User. Заблокувавши дію облікового запису, користувач більше не зможе потрапити в свій обліковий запис. Але зверніть увагу, що за ліцензію ви далі будете продовжувати оплачувати. Проте тут є також ще один нюанс. Якщо ви блокуєте дію облікового запису, то пошта, яку ми будемо відправляти на цю адресу, вона буде повертатись до відправника з повідомленням, що такої адреси не існує, такого користувача не існує. Це може бути незручно, тому ми можемо використати не блокування облікового запису, а просто змінити пароль на обліковий запис. Натискаємо 3Z Password і або автоматично генеруємо, або прописуємо свій пароль. Також щодо зміни пароля, хочу звернути увагу на одне налаштування, яке є в розділі Security, Authentication, Account Recovery. Тут у нас є розділ User Account Recovery, і ми можемо надати можливість користувачам, які є не суперадміністраторами, відновлювати доступ до свого аккаунта, якщо вони забули пароль. Тобто, якщо в налаштуванні ми відмітили цю можливість, то користувач, не знаючи пароля, зможе відновити доступ до аккаунта за допомогою телефону або терезерної електронної пошти. Тому вам потрібно перевірити, чи не відмічено тут це налаштування. Якщо воно вам потрібне, то крім того, що ви скидаєте пароль, вам також потрібно буде змінити у користувача дані для відновлення. Це в розділі Security і тут в нас є Recovery Information, де вказується адреса та телефон для відновлення доступу. Далі, переадресація або псевдонім. Коли працівник звільнився, то чи досить часто пошту потрібно, щоб отримував якийсь інший співробітник? Це можна зробити за допомогою аліасу або псевдоніму. Якщо ми видаляємо обліковий запис попереднього співробітника, то ми можемо для іншого співробітника додати цю адресу як псевдонім. Це можна налаштувати в розділі User Information. Альтернативна email-адреса, і тут ми вказуємо адресу працівника, який звільняється. Після цього користувач буде отримувати як свою пошту, так і пошту, яку ми вкажемо в розділі Альтернативна пошта. Псевдонім не вдасться використати в тому випадку, якщо ми не видаляємо обліковий запис звільнившогося співробітника, цей обліковий запис залишається, але нам все одно потрібно, щоб цю пошту хтось отримував. Ми можемо піти іншим шляхом, перейти в розділ Apps Google Workspace Gmail. І тут у нас є дефолт роутінг. Ми можемо налаштувати переадресацію в цьому розділі. Натискаємо «Сконфігурувати» і вказуємо адресу працівника, який звільняється. І далі ми обираємо, що робити з цією поштою, яка надходить на цю адресу. Для прикладу, ми можемо змінити отримувача, пересилаючи її комусь іншому. Або, наприклад, ми можемо додати декілька інших отримувачів, одного або декілька, які також будуть отримувати цю пошту.
Так, це розглянули. Далі, копіювання пошти в інший обліковий запис. Якщо ми плануємо видалити аккаунт співробітника, щоб не оплачувати ліцензію неіснуючого вже працівника, але пошта важлива була у цього співробітника і її потрібно, щоб переглядав хтось інший, ми можемо скопіювати всю пошту комусь іншому. Для цього в нас є відповідно спеціальний сервіс в розділі Home, є Data Migration. Переходимо і ми тут можемо налаштувати міграцію даних, а саме пошту. Ми обираємо Google Workspace, оскільки це буде всередині Google Workspace. Далі обираємо термін, за який буде копіюватись пошта. Це може бути як за один місяць, так і ми можемо вказати якусь свою дату, починаючи з якої буде копіюватись пошта. Далі обираємо користувачів, звідки куди ми будемо копіювати пошту, і починаємо міграцію. Це не швидко, тобто може доба пройти, але пошта поступово буде скопійована і ми будемо бачити прогрес копіювання. Далі, крім пошти, нам також може знадобитися скопіювати всі документи з Google диску комусь іншому. Для цього ми можемо просто змінити власника документів на Google диск. Переходимо в розділ Apps, Google Workspace, Drive and Docs. І в нас є сервіс під назвою Transfer Ownership. За допомогою цього ми можемо змінити власника файлів в Google диску з одного на іншого співробітника. Тобто в нас хтось звільняється, ми його вказуємо, і всі дані, які були на Google диск, власному Google диску цього співробітника, ми передаємо комусь іншому. Після цього у попереднього користувача все ще є доступ до цих файлів з правами редагування, тобто він їх бачить і далі може змінювати, але власник вже цих файлів стає інший співробітник, і він може також і управляти доступом. Тобто, наприклад, він може відібрати права у першого користувача на редагування цих файлів, тобто повністю вже управляє всіма файлами він. І також дисковий простір вже займається цього співробітника цими файлами. Це теж розглянули. Архівування даних. Якщо хтось звільнився і ми не хочемо копіювати дані комусь іншому у його аккаунт, проте підозрюємо, що може виникнути ситуація, коли хтось згадає, що у колишнього співробітника було якийсь важливий лист, важливе повідомлення, його потрібно десь знайти, прочитати, або був якийсь важливий документ, який потрібно знайти, що стається досить часто, то ми можемо зберегти на всякий випадок перед видаленням користувача, заархівувати всю пошту і Google Drive, для прикладу. Для цього ми логінимося під користувачем, який звільняється, переходимо в розділ управління Google аккаунтом. Далі Data and Privacy. Гортаємо в самий низ, і в нас тут буде Download Your Data. Або ми відразу можемо ввести takeout google.com і також потрапимо в сервіс Google Takeout. Тут ми побачимо всі сервіси, які є, які ми можемо заархівувати. Ну, найчастіше, найважливіше тут те, що тут у нас є драйв, і те, що у нас тут є пошта. Щодо пошти, я хочу звернути увагу на формат. Пошта зберігається в inbox форматі. І якщо вам потрібно буде отримати доступ до цієї пошти, ви повинні мати додаток, який вміє читати inbox.
Переходимо в наступний крок і бачимо, що за замовчуванням в нас тут є отримання даних за посиланням, що ми можемо змінити, якщо нам це необхідно. Також в нас є формат, в якому буде надходити архів, і максимальний розмір архіву. Якщо там дуже великий, то можна розбивати на якісь частини. Коли натискаємо «Створити експорт», то Google аналізує, що саме ми обрали для архівування, підготовить для нас архів і надішле лист з посиланням на цей архів. Ми переходимо за цим посиланням, вводимо пароль нашого користувача і зможемо завантажити архів наших даних і в подальшому зберігти на нашому сервері, сховищі, на комп'ютері, і при необхідності відновити і передивитись, переглянути ці файли. І ще останнє, про що хочу розповісти, це архівування користувача. У Google Workspace є спеціальна ліцензія, яка називається Archived User. У різних підписках вона відповідно своя для Enterprise, вона називається відповідно до ліцензії, наприклад, Enterprise Plus Archived User. Для бізнес це може бути Business Archived User, Business Starter Archived User. Тобто вам потрібно буде замовити певну кількість необхідно цих ліцензій, і ви зможете заархівувати дані ваших користувачів, які звільняються. При цьому, коли ви архівуєте користувача, то ліцензія звичайно, Google Workspace, вона звільняється, тобто ви перестаєте сплачувати повну оплату за ліцензію, а будете сплачувати лише за ліцензію Archived User, яка значно буде вам обходитись дешевше. Це зручно використовувати в тому випадку, якщо ви хочете зберігти на всяк випадок дані. Наприклад, користувач працював дуже давно, в нього там пошта вимірюється десятками гігабайт, і ви не хочете комусь її копіювати, тому що це незручно забивати чиюсь пошту. Ви не хочете архівувати на якийсь свій накопичувач, тому що потім з інбоксом проблеми, тобто це не дуже швидко. Якщо комусь потрібно щось знайти в пошті, важливе, вам проблематично буде потім цю пошту перенести назад в Google Workspace. Також прочитати це можуть бути якісь свої нюанси Inbox формату, то саме Archived User може вам значно допомогти, тому що ця ліцензія вона зберігає ваші дані, і ви можете як архівувати користувача. Я покажу на всяк випадок, як це відбувається. Ми обираємо користувача і у нас є Archive User можливість. Натискаємо Archive, і ми бачимо, що ліцензія зміниться на Archived User, звільниться ваша звичайна ліцензія, і ваші дані будуть і далі зберігатись. Після того, як ви заархівували користувача, він вже не зможе залогінитись під собою, тобто доступ до сервісів Google Workspace вже не буде. Але всі дані, які тут в цьому аккаунті знаходяться, вони і далі зберігаються, і якщо потрібно отримати до них доступ, ви завжди можете розархівувати цього користувача Unarchive і далі вже залогінитись під ним, подивитись, знайти все, що вам необхідно, все, що потрібно.